Дональд Трамп пропонує скасувати лотерею Green Card. Натомість американський президент хоче запровадити для мігрантів конкурс. Найбільше шансів перемогти в ньому матимуть ті, хто добре володіє англійською, може фінансово забезпечити свою сім'ю, а також приноситиме користь американській економіці завдяки своїм професійним навичкам. Кількість дозволів на проживання у США також планують скоротити.